Зранку і ввечері черги, штовханина і відсутність розкладу, розповідає жителька Хортицького району Ганна Петренко. Єдиний тут 39-й комунальний автобус їздить нерегулярно. Якщо на нього встигнеш, прийдеш на зупинку і він буде, то це вважай, що тобі дуже повезло. А якщо ти на нього спізнився, то чекати можна і 30 хвилин, можна 40 хвилин. Він же у нас один, який ходить ось в центр міста. І дуже багато людей їздить. Запоріжець Сергій Вільков щонайменше тричі на тиждень зранку прямує з Шевченківського району на правий берег, до спортзалу і назад. Цього разу на зупинці стояв 40 хвилин. От уже стою минут 40. Стою ось уже хвилин 40. Немає транспорту. Вранці годині о 9-й їду туди. Ось уже об 11-й повинен був повернутися додому. А стою тут уже до 12-ї. Як тролейбуси зняли, трамваї? Тролейбуси зняли, трамваї зняли. Тепер проблема. Цих автобусів не вистачає. Сумно з транспортом у нас, сумно. Кількість пасажирів у порівнянні з літнім періодом зменшилась, говорить водій маршрутного таксі Анатолій. Тому транспорту стало менше. На вечір машини деякі сходять з лінії, тому що один оборот стоїть, наприклад, до 200 гривень – це по заправці. Якщо цих 200 гривень ти не візьмеш, то який смисл їхати? У нас машин вдосталь. Машини ходять і по розкладу ми не відклонюємося від розкладу. Люди, звісно, попривикали. Люди, звичайно, звикли, що через 2-3 хвилини маршрутка під'їхала, і ти сів, і поїхав. Але сьогодні такі обставини – пально-мастильні матеріали, ремонти і все інше. Ганяти, як кажуть, на збиток собі ніхто не буде. Як працює громадський транспорт, щодня повідомляє профільне управління на офіційному сайті Запорізької міської ради з уточненням, що о 22-й годині маршрутні таксі й автобуси мають бути у парку. Щоденно в будні дні маршрути міста обслуговують понад 500 одиниць техніки та понад 300 у вихідні, говорить заступник начальника профільного департаменту Олександр Кухарєв. Обсяг пасажироперевезень за 9 місяців війни становить 42% від аналогічного періоду минулого року. Часть автобусів передана в дала Збройних сил України, також на службу Вооружених сил України направлена частка водіїв, тому водіїв на цей час у нас не вистачає, та в автопідприємствах є навіть автобуси, які не працюють з причин відсутності водіїв. Наразі в нас відкрита або поновлена роботу 10 маршрутів комунального підприємства та один маршрут залучено по третьому тролейбусному. В подальшому, в разі потреби і навантаження пасажиропотоку, нами відпрацьована кількість маршрутів, які зможуть замінити повністю електротранс. Анна Червата, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.